Мої вітання. В нашій студії вже знаходиться Ольга Мізіна, голова громадської організації Ради жінок-фермерів Запорізької області. Я вас вітаю. Доброго дня. Пані Ольго, розпочинаємо одразу з теми нашої розмови, а саме жіноче фермерство під час війни. Особисто ви чим займаєтесь, що вирощуєте? Займались, вирощували. На жаль, сьогоднішні реалії такові. Я, як і багато жінок, крім того, що я є головою громадської організації, да, я ще й за сумісництвом, мабуть, є фермеркою. Вирощували ми ягоди, це була малина, переважна більшість, суниця садова, відкритий, закритий ґрунт, допоміжні культури, червона перичка, агрус, ожина, ну, такий достатньо великий спектр і достатньо великі земельні ділянки для ягідних культур. Ну, так сталося, що 24 лютого для багатьох, да, поставило життя на паузу, і ми повинні були відмовитися від того, чим ми займалися, що ми любили, до чого ми йшли дуже багато років, і переїхали в обласний центр, переїхали до Запоріжжя. І знаю дуже багато таких подібних доль жіночих, які виїхали чи в межах України, чи далеко за кордон, чи недалеко за кордон, але всі мріють повернутися додому. Всі мають надію, що це буде дуже скоро. Де полишили своє господарство і, власне, знаєте, в якому воно стані зараз? Так, я знаю, в якому воно стані, бо там залишилися люди, яким ми могли довіряти. І так в більшості теж випадків залишають або жінки на своїх чоловіків, якщо вони не мобілізовані, або на своїх сусідів, родичів, тим людям, яким можна довіряти. Але говорити про якісь процеси операційні, ну, ми не можемо, тому що це просто наглядачі, щоб не розворували, щоб воно залишилося хоча б в тому стані, в якому є. Це якщо говорити про окуповані території. І дай Боже, що там нічого не прилетить. Що ми повернемося, буде куди повертатися, і до чого повертатися, і з чого починати. Але ж багато таких господарств, які дуже постраждали внаслідок цієї агресії. Вони залишилися без техніки, без землі, без всіх там фінансових ресурсів, які в них були, взагалі без нічого. Я завжди говорю, що люди були мільйонерами, залишилися просто без хатьками. Ну, скрутна ситуація, дійсно. На сьогодні, нагадайте, будь ласка, де лишилося ваше господарство, звідки ляви? Пологівський, бувший Токмацький район, зараз Пологівський район, село Садове, у нас там був кооператив сільськогосподарський, багатофункціональний кооператив, який займався вирощуванням ягодних культур, я вже сказала. І всі члени цього кооперативу повинні, ну, мали виїхати, щоб там врятувати свої сім'ї, да, щоб врятувати своїх дітей. І ми там не бачили просто ні майбутнього подальшого для дітей. Тому було прийнято таке рішення. Скільки гектарів землі мали і скільки людей її опрацьовували, скільки працювало в вашому господарстві? Ну, це було, все залежало від сезону. Якщо це ягідні культури, то, в принципі, ну, там всі сім'ї працювали з нашого кооперативу, долучалися, ну, чоловік 20, там, 30, 40 в момент збору ягоди, так, коли це було дуже необхідно. Зараз цього всього немає. Скільки гектарів землі? Приблизно. Я вам можу сказати точно, у нас було під ягідними культурами майже 7 гектарів землі, ну, це не враховуючи там зернові, олійні культури. З Ради жінок-фермерок Запорізької області, власне, така доля спіткала не лише вас. Чи знаєте, на сьогодні скільки жінок, родин змогло виїхати з тимчасово окупованих територій і, можливо, хтось продовжує свою діяльність, зміг, скажімо так, перенести, взяти з собою частину ось сюди, на підконтрольну Україні територію? Я вам точну цифру сказати не можу. Ніхто аналітику таку не веде.
Але ну, зі свого досвіду, з тих жінок, з якими ми спілкуємось, ну, процентів 80, я знаю, що виїхало. Хтось повинен залишитися на окупованій території в силу там, своїх причин. Але вони теж там працюють. Їм надзвичайно складно. Надзвичайно. Якщо це підконтрольна територія Україні, є свої, звісно, нюанси. А якщо це окупована територія, то ну, зараз, мабуть, всі знають, та, що фермер на окупованій території, або, в принципі, будь-який агровиробник, і не лише агровиробник, будь-який бізнес дуже страждає. З цієї кількості людей, яких ви знаєте, хто з вами спілкується, хто зміг виїхати з тимчасово окупованих територій до Запоріжжя або до Запорізької області, до тих населених пунктів, які підконтрольні Україні, хтось зміг забрати частинку виробництва собою? Можливо, комусь вдалося перемістити якісь потужності? Ні, розумієте, це не так, що ти зміг перевезти там десяток корів з собою, чи вигнати трактор, чи вигнати комбайн. Це апріорі неможливо, бо люди виїжджали. Максимум, що вони могли взяти з собою, це свій досвід, свої знання, ну все. Навіть гроші. Грошей не було, тому що все було вкладено в сезон, на початок сезону. І всі виїжджали перед початком сезону. Кидали так, як воно є. А хтось, можливо, наважується тут розпочати, скажімо так, з нуля або взагалі щось нове? Жінці дуже складно наважитися, скажу, мабуть, по собі, ти перший час знаходишся ну, в такому емоційному стресі. Да? Ну, спочатку це і емоційний стрес, і фінансовий стрес, і дуже багато стресів накладується. І коли мова йде спочатку про те, щоб вижити, да, спасти своїх дітей, своїх нащадків, просто зрабативе, да, я вибачаю за русизми, інстинкт самозбереження. Вже потім, коли ти опиняєшся на підконтрольній території України, ти, ну, більш-менш твій стан стабілізується, і вже можна про щось говорити, про початок чогось в бізнесі, приміняючи свої знання, свій досвід, але ж все-таки знову впирається, якщо це жінка, то крім бізнесових питань, за які вона відповідає на рівні з чоловіком, на неї дуже багато ще покладено відповідальності і за родину, за побут, дітей потрібно виховувати, нянчити, прибирати в домі і таке інше. Тому жінці, і враховуючи того, що зараз немає ні садочків, ні шкіл, ну дуже важко це зробити. Але в нас є такі приклади, які ну, в Запорізькій області, поки що я не можу так вам сказати, але є дівчата, які виїхали, вони знаходяться на підконтрольній території України, і вони починають не свою, продовжують діяльність, бо їм, ну, я ж вже сказала, що це неможливо вивезти щось з собою, да? І то вони не самостійно це роблять, а лише з допомогою, там, за допомогою міжнародних донорів, за допомогою програм, які зараз розробляє наша влада. Так, вони перепрофілюються і потихеньку починають бізнес, він ну, для них не новий, але все ж таки ну, важкий. Тобто на сьогодні можемо говорити про те, що можна вже розпочинати це перепрофілювання бізнесу і включати людей до цього? Можна, звичайно. Чи готові просто жінки? Якщо ми говоримо про жінку, чи готова жінка? Якщо з нею попрацював там психолог, наприклад, так? Якщо вона ну, відчуває в собі внутрішні сили, якщо в неї є, знову ж таки, куди подіти дітей, чи взяти на себе відповідальність за бізнес, а бізнес повинен, якщо його починати з самого початку, то там дуже багато нюансів. І жінка просто без допомоги, без підтримки, вона не зможе це зробити. Ну, можливо, я просто не знаю таких жінок. Ну, я впевнена, що вони є, звичайно.
І такою підтримкою, ну, може виступити і наша держава, і так як ми громадська організація, ми давно співпрацюємо і реалізуємо міжнародні грантові програми, то саме міжнародні донори, вони є величезною підтримкою. Якщо говоримо особисто про вас, знаємо, що у вас є маленька дитина. Так. Як ви вже налаштовані, можливо, або вже задумуєтеся, або навіть почали ось те перепрофілювання? Важко сказати, бо без садочка або без допомоги, я знову таки пытаюсь це зробити. Ну, мені важко це зробити. Я не готова перепрофілюватися на сьогодні. Ми напередодні війни, початку бойових дій, ми виграли міжнародний грант, кооператив достатньо, ну, такий потужний, який би міг стати нам в нагоді і, ну, стати таким, знаєте, ну, ключовим в розвитку нашого кооперативу. Бо кооперативна діяльність, вона все-таки у нас в Україні не дуже розвинена. Але, знову ж таки, війна внесла свої корективи. І якщо ми говоримо про релокацію бізнесу, так, вона можлива бути, але постає питання земельних ділянок. Де взяти земельну ділянку? Орендувати, купити – це потрібні кошти. Кошти немаленькі. Якщо б держава, наприклад, розробила якийсь механізм там, підтримки таких внутрішньо переміщених осіб, наприклад, як ми, да, і там виділяла, розробила якісь програми, чи безвідсоткового кредитування, чи виділення земельних ділянок, чи, ну, там ще щось, та, то, ну, це могло бути великим, ну, підспор'ям, та, знову таки, за расизм. А поки що я сама не працюю на земельній ділянці, не є керівником тих, хто працює. Я все ж таки залишаюся зараз в громадській роботі. І з вашого дозволу скажу, що от саме для підтримки сільських жінок і сільськогосподарського бізнесу наша громадська організація приєднується до бізнес-мережі сільських жінок, яка буде реалізовувати проєкт «Безпечне економічне середовище для жінок. Мир для всіх». І що саме отримують жінки в рамках цього проєкту? Вони зможуть, ну, по-перше, ми будемо шукати замотивованих жінок, які зацікавлені розвивати не лише своє господарство, а й регіон, і країну в цілому. В принципі, що вони можуть отримати в рамках цього проєкту? Це і міні-гранти на швидкий розвиток своєї справи, також довготривалий багатомісячний бізнес-підтримку, ну, бізнес-супровід, бізнес-консультації. Ну, важко сказати, на яку тему ми не будемо там робити цю підтримку. Ну, мабуть, на все, що можна тільки придумати. Якщо жінка там є власницею бізнесу і хоче або вже може стати оператором ринку харчових продуктів, то ми все будемо робити для того, щоб вона отримала знання з цього питання, щоб вона вже ввійшла в час перемоги сталою, стабільною, з великим багажем знань, впевненою в своїй справі, в тому, що вона робить, те, що вона розвиває. Ці консультації можуть бути і з бухгалтерського обліку, і з фінансових ресурсів, і з просування. Жінка повинна, ну, бути обізнана у всіх областях. І якщо навіть ми не знаємо, яку зараз тему там ми зможемо, з якою темою можемо допомогти, то ми відкриті до пропозицій від жінок,
щоб їх вислухати і бути максимально корисними для них. Ви згадали за релокацію бізнесу, потужностей, якщо ми говорили про тимчасово окуповані території, а як щодо господарств, які зараз залишаються під обстрілами на лінії зіткнення? Ось тут як бути, чи є ті, хто виїжджають, можливо, також якісь потужності можуть забрати, або люди лишаються, що знаєте? Те, що я знаю, люди під обстрілами, під страшними обстрілами, на полях в них страшенні вирви, на господарствах стоїть ворожа техніка, яка там не дозволяє не зібрати врожай. Ну, ведуться перемовини, вони дуже такі напружені, але ну, начебто дозволяють убрати урожай, але ж велике питання безпеки. Вийти в поле, ну, це на свій страх і ризик, тому що прилітає. Тому що ви не знаєте, де заміновано, де не заміновано. Багато погоріло насаджень. І є сади в нас, які погоріли, і є і зернові культури, дуже багато. Знаю одне господарство, у яких ну, повністю вигоріли поля. Техніка вся потрощена. Або згоріла, або там в такому стані, що її просто на металобрухт треба здати. Ну, все. Отак вони живуть під обстрілом. Не виїжджають, лишаються? Лишаються. Ну, розумієте, важко теж фермерам наважитися виїхати, тому що в тебе велика відповідальність. Відповідальність за своє господарство, відповідальність за людей, які в тебе працюють. Відповідальність за людей, в яких ти взяв землю в оренду. І наважитися виїхати і покинути це все. Ті фермери, які повиїжджали, наприклад, я знаю, там з Оріхівського району одне село є, вони вже давно залишилися без будинків, без свого збіжжя, те, яке не здали з осені, а чекали всі до весни. Без транспорту. Ну, взагалі. Тому я знаю, що залишають чоловіків, які теж поки що скажімо, виступають як, в ролі, ну, негарне таке слово, в ролі сторожа, але по-іншому ніяк. Якось дозволяють прибирати, якось. Але знову ж таки питання безпеки. І прибирати ну, залишки того, що залишилось. А куди далі, а далі? А як реалізація? А ніяк реалізація. А складати в ті ну, ангари, що є. І добре, якщо вони є. В багатьох їх просто вже немає. Хтось взагалі без нічого залишився. Ну, в нас ще ж війна і триває, і тоді і там прилітає, постійно прилітає. А як щодо тимчасово окупованих територій, можливо, також підтримуєте якийсь зв'язок, є контакти? Люди там можуть хоча б якось працювати, здійснювати свою діяльність, чи взагалі немає такої змоги? Ви правильно сказали, хоча б якось. Зараз саме та територія, звідки ми, повністю вимкнули зв'язок, повністю вимкнули інтернет. Нас немає навіть там з нашими батьками, немає зв'язку жодного. І це не може не гнітити. Ми не знаємо, як, що. Інтернет іноді прискакує. Дай Бог, щоб він був. Якби українська влада трішки підтримувала теж, хоча б там не вимикали інтернет, який був у нас Укртелеком, по-моєму, вони просто перестали працювати на окупованій території. Ну, я вважаю, це не дуже правильний підхід. Людей не можна так кидати. Да, багато є тих, які, я не буду там, да, приховувати, людей, які чекали, які хочуть, яким чомусь нравиться, я не можу зрозуміти, чому там подобається, да, і така ситуація. Але дуже багато людей чекають на те, що прийдуть наші хлопці, повернуться до попереднього життя і будуть далі розвивати. Але питання, як, куди повертатися і як потім це все відновлювати, це велике питання.
Ви вже попередньо згадали про реалізацію, те, що зараз неможливо реалізовувати, власне, ринки збуту. В якому вони стані? Я маю на увазі, якщо припинена діяльність і немає господарства, жінка, наприклад, нічого не здійснює, оскільки з тих чи інших причин, зрозуміло, або виїхала, або просто залишається і не може здійснювати. Ці ринки збуту заморожуються, так би мовити, чи це зв'язки, які вже порвані остаточно? Ну, от, наприклад, у нас заморозилися повністю абсолютно всі ринкові ланцюжки. Залишилися, в нас основний ринок збуту був Маріуполь, після, до того був Донецьк. По відомим причинам зараз немає ні того, ні іншого. Була ще прибережна зона. Ну, ось ми скільки часу тут телефонували нам з прибережної зони, запитували Ягоду, я навіть так здивувалася, але залишилися люди, які хотіли купити ягоду. Так як ми виїхали, у нас все господарство ягода або вимерзла, або та, що не вимерзла, вона висохла, бо без належного догляду господарство не буде працювати. Ті дівчата, які залишилися на окупованих територіях, їм в цьому році для них, мабуть, було таким плюсом, якщо це можна так сказати, що в них було менше конкурентів на ринку там. От. Ну, а сама ця фактично ситуація, вона не може сприяти ні веденню бізнесу, ні подальшому розвитку бізнесу, взагалі ніяк. Якщо у нас тут говорити про Дніпровський район, який ми всі добре знаємо, там, де тепличний бізнес процвітає, там, де цей район кормить всю, мабуть, територію України, ми зараз бачимо, які у нас проблеми з овочами, особливо на ринку. І якщо мені там дівчата телефонують і говорять, що Оля, уяви, що ми сьогодні здавали рожевий помідор по 4 гривні. По 4 гривні. А червоний взагалі на нього не хочуть дивитись. Я їм говорю, крутіть томати, робіть заправки, бо наші хлопці прийдуть і будуть у вас нові ринки збуту. В нас, ви знаєте, яка ситуація з овочами в тому ж Запоріжжі. І дуже явна картина. Немає Херсону, немає Півдня, немає Миколаєва. І ціни в нас різко виросли. Різко. Власне, випередила моє запитання, бо тільки хотіла перейти щодо цін. Зокрема, ті господарства, які були тут і залишаються, зокрема, в Запорізькій області, маю на увазі, на території підконтрольній Україні, на територіях, де немає обстрілів, віримо Збройним силам України, що їх і не буде, зокрема, Запорізький район, де розташовані фермерства. Хтось готує сухі супи, борщі, пастилу, хтось вирощує овочі, хтось фрукти. Якось з вами діляться жінки, як їм вдається реалізовувати і, власне, що по ціновій політиці в них? Запоріжжя в цьому році, ті дівчата, які на цій території, от ви сказали про сухі супи, борщі, пастилу, для них, для переробників, не дуже є добрим те, що такі високі ціни зараз на овочі, на фрукти, тому що в них виростає собівартість продукту, а відповідно виростає ціна кінцевого продукту. І для споживачів, які зараз притримують, скажімо м'яко, гроші в карманах, якщо вони є, то такий вже товар, він стає другорядним. І тут дівчата вже потерпають трішки від цього. Дівчата, які в нас вирощують фрукти, ягоди, там, овочі на свіжий ринок, в цьому році так, була там добра ціна, скажімо, в наших регіонах, але все ж таки потрібно враховувати, що і змінилися ціни, наприклад, там дуже дорога зараз логістика, змінилися ціни на топливо, змінилися ціни на всі матеріально-технічні ресурси, на засоби захисту. Це все впливає, і до того саме, на що жалілися дівчата, зараз дуже велика проблема з робочими, з додатковими руками. Хлопців або позабирали, або вони пішли в Збройні Сили України,
або просто багато людей, які виїхали в більш безпечні регіони України. І багато процесів люди повинні робити самостійно. А це час, який не грає їм на руку. Якщо так в цілому, грубо говорити, все-таки жінки-фермерки Запорізької області, вони на межі банкрутства чи все-таки є надія? Та надія завжди є, вона надія завжди помирає останнє. Ну, з самого початку, повернемось в початок розмови нашої, жінки, у яких був стабільний бізнес, який їм приносив достатні прибутки, які були, я сказала, мільйонерами, вони залишилися ні з чим, просто ні з чим. І якщо не буде підтримки держави, якщо не буде підтримки міжнародних донорів, повернутися до того життя, яке в них було, буде дуже важко. А жінки, вони ж не лише для себе працювали, не лише розвивали свій бізнес, та вони працювали для того, щоб і в громаді була економічна стабільність, ну і в Україні в цілому. Ну, надія є завжди. Тобто головне, скажімо так, слово ще також за державною підтримкою і за міжнародними компаніями. Це дуже-дуже велике питання, щоб просто ні влада, ні міжнародні донори не полишали таких жінок. І, на жаль, зараз, так як у Запоріжжі є прифронтовою зоною, то поки що обходять стороною. Поки що обходять. Але ж ми віримо, що скоро ми не будемо прифронтовою зоною. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в Збройні Сили України, так, чекаємо. Перед цим ви зазначили також, що є і ті господарства, жінки, маю на увазі, жінки-фермерки, які виїжджали або в інші регіони нашої країни, або і за кордон. Чи багато таких з вашої організації виїхало, і чи є ті, які повертаються? Чи з нашої організації, чи не з нашої, у нас є дотичні до нашої організації, як дружні, да, зв'язки жінки. Я не можу сказати, що багато виїхало, але і зараз багато повертаються. Повертаються, знаєте, зараз на час, наприклад, у мене є фермерське господарство в Харківській області, коли жінка, яка була активна в своїй справі, вона просто була вимушена забрати дітей і тікати, ну, по-іншому ніяк. І тут залишалися батько, залишався чоловік на господарстві, і я коли її телефонувала, вона вже була за кордоном, вона вже приїхала знову в Україну, каже, там же ж мені ж потрібно допомагати, як же сезони без мене. Але знову ж таки в них в Харківській області частіше стали гучно лунати вистріли, гучні були вибухи, і її біля її господарства вона сказала, що ми знову таки будемо виїжджати. Ну, бояться ще дівчата повертатися. Ще рано, ще зарано, бо, як показує, да, останні там події, що, може, в Україні немає безпечного місця. На жаль, поки що. Маємо ще буквально декілька запитань. Власне, якщо говоримо про особливості ведення жіночого господарства, жіночого фермерства, яке обличчя жіноче фермерство має зараз, під час війни, яку розпочала Росія проти України? Обличчя волонтера, мабуть. У нас 80%, мабуть, жінок, а можливо більше, всі, хто займався будь-якою там діяльністю сільськогосподарською, вони всі стали волонтерами в тому чи іному розумінні. Хтось допомагає переселенцям, хтось допомагає Збройним силам України, хтось готує там ту ж, ті ж сухі супи, борщі і солодощі сухі теж все відправляють на Збройні Сили України. Там займаються переробкою м'ясної продукції, все на Збройні Сили України. Ну, дуже багато таких дівчат. Багато хто допомагає там окупованим територіям придбати якісь ліки, бо на тих територіях все набагато дорожче. Перше питання, що його немає. Друге питання, що воно дуже дороге, якщо воно є. Тому я думаю, що зараз це обличчя волонтера.
Жіноче фермерство зараз відрізняється від чоловічого? Ну, воно і в мирний час відрізнялося. Знову ж таки, якщо в нас жінка-фермер, вона сідає на трактор, вона сідає на комбайн, вона бере на себе там всі бізнес-процеси на рівні з чоловіками. Нехай мене там, на мене чоловіки не ображаються, але так і є. До того в неї багато справ по дому. Вже говорили, да, там їсти приготувати, і прибрати, і попрати, і дітей нагодувати. І мені здається, що в нас жінка, якщо вона ще жінка-фермер, то вона така, як багаторука жінка. І коли вона не в 24 повинні години бути у добі, а набагато більше, мабуть, щоб вона все встигала. І хочеться, щоб наші жінки, сільські жінки, вони побільше відпочивали. Як це зробити, я поки що не знаю. Але дуже хочеться, щоб вони приділяли собі більше уваги. І дай Бог буде мир, дай Бог буде в нас попередні кордони в Україні. І як мені сьогодні одна сказала жінка, яка виїхала за кордон, вона на російській мові сказала, да? Я дуже хочу, щоб у нас Україна була необыкновенна. І я вірю, що вона буде такою. І ми їй в цьому поможемо. І я їм вірю, вони в нас такі. Вони можуть зробити, мабуть, не лише своє господарство, а всю Україну. Віримо і чекаємо на це. Віримо і чекаємо, звичайно. Пані Ольго, я вам дуже дякую за розмову сьогодні, за те, що поділилися і своєю історією, і розповіли, як зараз жінки-фермерки виживають під час війни і як вони працюють. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що в нашій студії знаходиться Ольга Мізіна, голова громадської організації «Жінки-фермерки» Запорізької області. Говорили ми про жіноче фермерство під час війни. Залишайтеся Суспільним.